Подяка чемпіонам. У Сумській обласній державній адміністрації відзначили спортсменів з інвалідністю, які нещодавно стали чемпіонами світу. Деякі з них вперше у своїй спортивній кар'єрі. Секрет успіху цих спортсменів дізнавався наш журналіст Антон Проценко. Цей рік можна вважати доленосним як для усієї дефлімпійської збірної України з лижних гонок, так і для сумських лижників, що входять до її складу. Адже з 4 золотих нагород, що вибрала збірна вперше в історії, 3 здобуті сумською командою. Ба більше, усі вони в руках одного спортсмена. Знайомтеся, його ім'я Дмитро Мажаєв. Він входить до когорти спортсменів з вадами слуху та є збірником. Відтепер він триразовий чемпіон 19-х зимових дефлімпійських ігор в Італії. Свою першу нагороду отримав у гонці на 10 кілометрів вільним стилем, другу – у індивідуальній гонці на 5 кілометрів класичним, а третю – у гонці переслідування, знову ж таки, вільним стилем. Говорить, було важко, але відчував, що може перемогти. Каже, в мене було відчуття, що я зможу, каже, що в мене є шанс, каже, взяти золото, каже, так і вийшло. Своєму успіху завдячує кропіткій роботі тренерів, які займалися з ним з самого дитинства. Олександр Володимирович, Смагиленком Олександр Володимирович з дитинства займався. Дякуючи Харченко, каже, мені було, каже, тяжко, але, каже, батьки мене підтримували завжди, каже, тренувався, каже, потрапив в збірну, в чемпіонат України, потім готувався до дефлімпійських ігор, і так, каже, вдалося, що я виграв. Свою першу поки що бронзову нагороду такого рівня здобув і його партнер по збірній сумчанин Руслан Денисенко. Каже, я дуже радий, що я отримав. І каже, було, звісно, було важко. Каже, боролися. Каже, я потрапив, каже, третє місце взяв. Кращий результат буде однозначно, що золото. Да, каже, я, каже, ще чекаю на золотий шанс. Їх тренер Сергій Харченко також стверджує, що до перемоги йшли довгим тяжким шляхом, але це того варте. Діти були з вадами слуху, сприяття друге зовсім, чим у здорових дітей. І тому треба було допомагати родинам. Ці діти видержали, сообща, такий всі в місті, родини, тренера. Я дякую регіональному центру Косовчинського школи-інтернату. Дякую своїй дружині і дякую всій Україні за підтримку. Вони не чують, не відчувають цю підтримку. І я думаю, це їм допомогло там в Італії на дефлімпійських іграх. Крім того, керівництво області подякувало сумським футзалістам та їх тренерам, що у складі національної збірної України з вадами слуху вчетверте стали чемпіонами світу, про що ми вже розповідали у 8-му випуску програми «Арена чемпіонів». І ще однією значною перемогою сумського спорту є світове чемпіонство для кікбоксерів, які також вперше здобули його у Ірландії. Перший у мене бой вийшов представителем з Китаю. Йому був нокдаун, він виграв явно. Второй бой у меня был с местным, серьезно настраивался, потому что понимал, что если по очкам мне победу не, могут не отдать, и надо выигрывать явно. Как бы, бой закончится вообще в первом раунде, как даже не ожидалось, думал, как бы так я завоевал медаль. Кожен спортсмен та тренер отримали подяку та квіти. А головне – розуміння того, що їх зусилля не марні, і країна чекає від них нових звитяг на найвищому рівні. Антон Проценко, Юрій Іщенко. Новини СТС.